Співпраця у сфері безпеки та допомоги внутрішньо переміщеним особам. Чотири громади Покровського району підписали меморандум про партнерство. Тим більше 200 новеньких пластикових вікон надійшли до Покровська. У місті продовжують відновлювати багатоповерхівки, що постраждали від ворожих обстрілів. Через туман та бойові дії поліцейські групи «Білий Янгол» вивезли з Красногорівки вагітну, у якої почалися пологи. З молодою матусею познайомилася знімальна група «Часу новин». 2 квітня відзначається Всесвітній день розповсюдження знань про аутизм. Лікарі говорять, що це не хвороба, а стан, який виникає внаслідок порушення розвитку головного мозку. Милосердя релокується до Закарпаття. 20 вихованців реабілітаційного центру у супроводі дорослих вирушили до Західної України. Діти поєднуватимуть навчання із відпочинком і оздоровленням. Вольєри будуть більш комфортними та просторими. У Білецькому зоопарку готуються до весняно-літнього сезону та турбуються про комфорт тварин і птахів. В нашій громаді зараз залишається 2963 людини. З них малозахищені 113. Проводиться безпосередня робота з ними індивідуально. Стимулюємо їх, щоб вони покидали ті зони, де небезпечно, далі перебували у гуманітарних хабах. У складні часи, як ніколи, важливо бути згуртованими, допомагати один одному у вирішенні нагальних питань. Аби співпрацювати у сфері безпеки, допомоги вимушено переміщеним особам та малозабезпеченим верствам населення, чотири громади Покровського району підписали меморандум про співпрацю. Підписання цього меморандуму – це такий юридичний крок, скажімо, до плідної співпраці, тому що багато населення, яке перемістилося з наших громад, вони безпосередньо живуть в Покровську. Тому дуже велика кількість їх тут, і їх потрібно підтримувати, працювати з ними, також працювати з хабами. Я думаю, що будемо працювати з нашим населенням, допомагати їм. Поряд з гуманітарним напрямком є гостра потреба у забезпеченні незахищених верств населення, тобто люди похилого віку, сім'ї з дітьми, багатодітні сім'ї. І головною метою цього меморандуму також, на наш погляд, є те, щоб організувати всіх малозахищених верств населення, організувати попередньо в місті Покровськ завдяки Сергію Вікторовичу, завдяки злагодженій роботі і далі з цими верствами населення працювати на території України, де менш існує небезпека. Меморандум підписали чотири громади нашого району – Покровська, Авдіївська, Очеретинська і Мар'їнська. Документ визначає напрями співпраці між військовими адміністраціями, а також зобов'язання сторін з питань, пов'язаних з покращенням життя місцевих жителів, які через збройну агресію Росії були вимушені евакуюватись до більш безпечних регіонів. Сподіваємося, що наші колеги приєднаються до цієї дуже, на мій погляд, потрібної ініціативи, тому що, на жаль, все більше і більше територій окупованих, до прикладу, наша Авдіївка зараз, на жаль, окупована тимчасово. Звичайно, що роботу ми зараз просто маємо спрямовувати більше на підтримку ВПО, які, на жаль, роз'їхались з своїх домівок по всій території нашої країни. Керівники громад скріпили взаємодію у наданні допомоги ВПО, реалізації освітніх та інформаційних проєктів, проведення спільних безпекових заходів. Окрім гуманітарної складової або фінансової тощо, сьогодні стоїть під Покровським районом і взагалі перед нашими громадами завдання від обласної військової адміністрації Вадима Сергійовича, завдання фортифікаційних споруд, захисту наших громад, наших територій, наших рубежів, тому спільно з обласною військовою адміністрацією, з військовими і з громадами, які ми сьогодні підписали меморандум, будемо це включатись по завданню як і офісу, так і Вадима Сергійовича. Така тенденція до об'єднання вже не перша. Покровська міська військова адміністрація вже підписала подібні меморандуми з Торецькою, Бахмутською та Вугледарськими громадами. Віконна програма продовжує функціонувати у Покровській громаді. Чергова партія новеньких пластикових вікон надійшла від благодійної організації «Джем». Біля вантажівки поступово збираються люди. Отримують такі металопластикові конструкції власники осель, у яких вікна внаслідок прильотів потрощило та вибило. На другий день привезли, USB позабивали, кое-хто
плівками забіг, хто USB. Перезимували ми дуже добре. Опалення було чудове у нас. Окна, дай Бог, поміняють, буде добре. І ми благодарні усім, хто нам взагалі допомагає. Гембригада фахівців заздалегідь робила заміри поквартирно, аби замовити точні розміри. Кажуть, що ці металопластикові конструкції доволі надійні та повинні прослужити чимало років. Вони складаються із трьох камер, що забезпечують високу тепло та звукоізоляцію приміщень. Програма від благодійного фонду Global Empowerment Mission працює стабільно. Майже кожного тижня приїжджають нові вікна. Сьогодні це район Динасу. Також центральна частина міста. В район Динасу привезли 143 конструкції віконних, а центральна частина міста – це 73 конструкції. Пані Тамара – старша будинку. Каже, нині майже у всіх квартирах мешкають люди. Велика частина власників повернулась, а ті, хто поки відсутній, хочуть якнайшвидше потрапити до рідної домівки. Проте періодичні обстріли міста лякають багатьох. Обстріли поруч, і була волна взривна була, як молочний обстрілювали і посілок, і в нас от тих взривних волн повибивало вікна. Посипалося стекло, вікна вже давні, по 40 років. Це на початку року, так? Так, да, на початку року. Ну, ми забили тим, що було з підручним, кордонками всім ті вікна. Всі пенсіонери в основному проживають, ілі такі матері з дітьми є тут. Дякуємо і властям місцевим, і всім, хто заботиться за наші дома в таке время. Така підтримка від партнерів нині досить вагома. Благодійна організація «Джем» не залишає громаду наодинці з бідою та завжди знаходить можливість для будь-якої допомоги. Будь-то продуктові чи гігієнічні набори, генератори або ж вікна. Також на минулому тижні приїжджав представник цього фонду. Він проїхався зі мною по місту, подивились, як працює ця програма. Благодійники залишаються задоволені, тобто вони бачать там, де в нас були такі масштабні руйнування, вже стоять вікна. Сказав також далі, що вони продовжують займатися цим питанням, тобто програма буде продовжуватись стільки часу, скільки це буде потрібно. Протягом року обстріли громади відбувались досить часто, тож роботи у ремонтників багато, і вона постійно додається. Встановленням вікон займаються майже щоденно, починаючи з вересня, але справляються по можливості. Команда спеціалістів невеличка. Надійшло повідомити місцевих громадян, що в підвалі дівчина у придратовому стані. Майбутня матуся перебувала в епіцентрі ворожих обстрілів у Красногорівці в підвалі будинку. Серед ночі у 20-річної Анни почалися перейми, і їй була необхідна екстрена госпіталізація. Останні два дні жила в підвалі, бо були обстріли. У другій ночі почалися перейми. Викликали білих янголів. Я їм дуже вдячна, що вони змогли приїхати і доставили до пологового. Спасибі велике. Участь у рятувальному рейсі взяли начальник поліції Курахового Артем Щусь та білі янголи Василь Піпа і Рустам Лукомський. Під обстрілами по зруйнованій дорозі в туман поліцейські евакуювали породіллю. Екіпаж мчав у супроводі групи швидкого реагування, яка забезпечувала безперешкодний рух. Правоохоронці заздалегідь попередили акушерів і у Покровську біля пологового на Анну очікували медики з ношами. Завдяки вчасній евакуації жінка народила здорову донечку. Дівчинка Варвара. Вага 2,650, а зріст 50 сантиметрів. Маленька така. Пологи пройшли природньо. Зараз матуся з донечкою знаходяться у лікарні у задовільному стані. Дитина і мати отримали все лікування, яке вони потребували, а зараз майже тільки догляд за дитиною і за матір'ю. Все з дитини добре, вагу набирає, і мати також вже активно доглядає за дитиною. Зараз вирішується питання щодо евакуації мами з донечкою у більш безпечне місце. Сім'я потребує фінансової допомоги, тож хто має бажання та можливість, можуть їм допомогти. Другого квітня відзначаємо Всесвітній день розповсюдження знань про аутизм. Лікарі говорять, що це не хвороба, а стан, який виникає внаслідок порушення розвитку головного мозку. І констатують, що останнім часом різко збільшилась кількість дітей з аутизмом. Це мені подарувала дівчинка –
в якої є аутизм. Вона дуже творча. Єдина в Покровську дитяча лікарка-психіатриня Анжеліка Кузьміна демонструє роботи своїх маленьких пацієнтів з аутизмом. Фігурки, змайстровані хлопчиком з розладами аутичного спектру, вражають своєю деталізацією. Медикиня підкреслює, у таких дітей надзвичайна фантазія та потік творчості. В нашій громаді зараз перебуває на обліку 213 діток. Із них 75 установлено діагноз аутизм. Ранній дитячий аутизм характеризується порушенням комунікативної сфери та емоційного контакту дитини з навколишнім світом і вмінням правильно реагувати на зовнішні ситуації. Чим раніше діагностувати аутизм, тим більше шансів на ефективність корекційної роботи. Наукою достеменно не встановлено точних причин виникнення аутизму. Анжеліка Вікторівна, котра працювала педіатром, а пізніше перепрофілювалася на дитячу психіатрію, ділиться власними спостереженнями. Коли почалася війна в 2014 році і було дуже багато вагітних, до мене дуже багато в 17-му році, в 18-му році дуже було багато дітей з підозрою на розлади аутистичного спектру. Коли жінки на першому триместрі вагітності відчували великі стреси. Якщо дитина не реагує на мамине обличчя, не вимагає до себе уваги, коли прокинулася чи має переповнену підгузку, мало агукає та уникає зорового контакту, батькам треба звернутися до фахівців. Коли в півтора рочки вже нема мови і дитинка не має вказівного жесту, не показує там «дай», «на», не виконує елементарні прохання батьків принести щось, показати, не імітує звуки тварин. Якщо в три роки немає мовного розвитку, це вже більш серйозний дзвіночок, як і наявність незвичайної мови та усамітнення. А ще такі діти не розуміють небезпечних ситуацій і мають стереотипні рухи-ритуали, через які заспокоюються. Війна негативно впливає на діток аутистів, адже вони бояться змін. І дитячий психіатр має шквал дзвінків від батьків, що евакуювалися. А у маленьких пацієнтів – відкати в розвитку соціалізації та комунікації. Це були дуже великі стреси для дитини. Приходилось додати якісь лікувальні процедури для того, щоб дитина адаптувалася в новій обстановці. Деякі діти так і не змогли адаптуватися, і тільки це батьків змушувало повертатися додому. В нашій громаді такими дітками більш старшого віку опікується реабілітаційний центр «Милосердя». Інклюзивно-ресурсний центр проводить онлайн-заняття. До війни в дитсадках працювали спеціалізовані міні-групи для діток-аутистів. Тепер же робота побудована в основному дистанційно, але цього, звичайно, замало. Така малеча потребує тактильного, зорового контакту і живого спілкування. Ми їдемо з дітками з особливими потребами в евакуацію. Сподіваємося, все буде добре, і ми скоро повернемось додому. На пероні стоїть евакуаційний потяг. Серед його пасажирів – вихованці Центру комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю «Милосердя». Протягом останнього місяця питання евакуації закладу відпрацьовувалось на всіх рівнях влади. Цим займалися питанням дуже довго і на самому високому рівні. Дуже дякуємо Ірині Андріївні Верещук і обласній Донецькій адміністрації, і нашому начальнику військової адміністрації, всім педагогам, директору центру, управлінню соцзахисту за ту роботу, яка була пророблена весь цей час. Це і опитування батьків, це і знаходження місця релокації центру, це і організаційна робота, і підготовча робота. Аби дітям з особливими потребами було комфортно подорожувати, «Укрзалізницею» виділено окремий евакуаційний вагон, яким вони дістануться Мукачевого. Дуже вдячні Закарпатській обласній адміністрації за те, що вони долучилися до пошуку місця релокації, благодійному фонду «Схід СОС», який надав нам змогу зайняти це приміщення, яке вони відремонтували на кошти гранту. Обласна військова адміністрація забезпечила зустріч та перевезення евакуйованих родин від залізничної станції Мукачевого до місця тимчасового проживання у селі Нересниця. Там діти продовжать своє навчання, а також зможуть відпочити і оздоровитись.
По списку їде 50 чоловік, близько 20 дітей і родичі. Тобто ми дуже будемо їх чекати в Мирну, нашу Донеччину, наш Покровськ. А зараз, дітям, дай Господь здоров'я, щастя і добре відпочити. Вихованці «Милосердя» разом із батьками та колективом центру перебуватимуть на Західній Україні до стабілізації ситуації в регіоні. Для наших дітей, звичайно, краще поїхати, якийсь час перечекати там. Важко залишати дім, господарство, але сподіваюся, що ми зовсім скоро повернемось і все у нас буде добре. Евакуація для наших дітей – це добре. Добре, що їх вивозять у безпечні місця, але шкода залишати дім. Звичайно, ми повернемося. Спасибі місцевій владі і тим, хто нас зустріне. Дякую всім. Ми налаштувались на краще. Тут не зрозуміло, що буде. Вибухи вже нас замучили, і ми вирішили поїхати. Нам пообіцяли, що нас зустрінуть, облаштують все. Разом з реабілітаційним центром евакуюється родина, що опікується 4 дітьми. Вони прямують до міста Хуст, де їх зустрінуть і розмістять у шелтері. Наступає весна і хочеться, щоб наші діти були в гарному, безпечному місці. Дуже добре, що це весняна пора. Вони будуть мати змогу серед Карпат, серед карпатських лісів, річок відпочити. Це буде для них таке цікава подорож. І сподіваємося, що це буде прикладом для інших релокуватися і евакуватися в безпечне місце. Керівництво Покровської МВА вчергове наголошує на евакуації. Особливо просять потурбуватись про це родини, в яких є діти. Зоопарк у Білицькому активно готується до нового сезону. Працівники облаштовують вольєри для хижих тварин. Вони мають бути більш комфортними та просторими, ніж ті, в яких живуть звірі зараз. Ці внутрішні вольєри унікальні по-своєму. Тут внутрішня частина зимова. Вони будуть взимку у теплі. Буде де їм сховатися. І є масандра зверхи. Там такі жолоби покладені, як сходи. Ось вони по ним підніматимуться наверх. І якщо буде жарко, ховатимуться там від сонця. На нульовому поверсі в 3 нових вольєрах облаштували міні-басейни. Тут поселять тигрів. Працівники зазначають, сюди підведено воду, яку регулярно мінятимуть. Облаштовано зливову каналізацію. Отож, усе має працювати без збоїв. По засобам безпеки. Сітка обварена, вертикальна, стеля зашита. Намагались берегти дерева. Ось, наприклад, вольєр номер 3. В ньому залишили 3 дерева. Огородимо їх металевою сіткою. Наскільки вистачить її, не знаємо. Але тварини, принаймні, не будуть їх пошкоджувати. І буде більш-менш для звірів природнє середовище. В цілому, за словами співробітників зоопарку, їхні підопічні непогано перезимували. Перед новим сезоном намагаємось навести порядки в вольєрах. Частина животних ще у нас знаходяться, будемо так казати, зимник, де вони ще в теплі. Ті, що бояться холоду, ще на вулицю не випускаємо. А ось тварини, котрі більш адаптовані до квітневого температурного режиму, уже на свіжому повітрі більшу частину дня. З добудовою нових вольєрів та ремонтом тих, що були раніше, декого з мешканців зоопарку чекає переселення. За догляд представників фауни відповідальні 4 людини. Зрання і до 7-8 години вечора вони пораються коло звірів і птахів. Намагаються, щоб було чисто, охайно і ситно. З весною меню у тварин і птахів стане більш вітамінним завдяки свіжим травам, овочам і фруктам. Але запаси – це головне. Запаси є. Ми дуже слідкуємо за цим, зарані закуповуємо все, щоб у нас було. Сіно заготували ще з осені. І сіна, і солома, зерно дуже багато заготували. М'ясо по мірі закінчування закуповуємо, там фрукти, овочі теж. Ну, є в запасі, є все. Крупи, все є. Цієї весни у звіринці побільшало пернатих. Завезли нові види фазанів, папух та співочих пташок. Додалися і більш крупні мешканці. Місяць тому зоопарк поповнився 2 великими африканськими страусами. Це хлопчик та дівчинка. Пташок привезли з іншого зоопарку Донеччини, де зараз тривають активні бойові дії. Вони були налякані і потребували адаптації.
Пані Оксана розповідає, нові страуси спочатку усіх дуже боялися, адже на старому місці наслухались вибухів. Зараз уже більш-менш призвичаїлися до нових умов. А ось із меншими страусами ему, які живуть у сусідньому вольєрі, не потоваришували і навіть намагались їх бити. В основі їх раціону нині – зернові, бобові і трав'яні корми. Весною традиційно тут очікують і появи малят. Так, орієнтовно в кінці квітня має народжувати левиця Нала. Її минулорічна донечка Ліана, улюблениця маленьких відвідувачів зоопарку, уже підросла і все більше стає схожою на маму. Народилися в нас в основному обезьянки народилися, і ще вагітні дві сидять, поки в зимніку. Ну, чекаємо тільки. Так, з вагітних більш нікого. Волкодави родились, та їм по 4 місяці, два мальчики. Мішка. Для відвідувачів зоопарк працює цілий рік, але умовно з травня відкриття весняно-літнього сезону. Отож, очікують на збільшення потоку гостей. Дмитро, який у зоопарк прийшов з мамою і татом, в захваті від тигрів та левів. А батьки розповідають, що наразі це одне з нечисленних місць дозвілля в нашій місцевості. Були в 21-му році, але ми були зимою, і він був, ну, всі тварини були, да, і, ну, він менше був. Мені дуже подобаються тварини, ну, і привчаємо, щоб теж любив погодувати, ну, як-то, да, ну, в теперішній час це, ну, дуже необхідно. Щоб не прийшла сюди біда, не дай Бог, для цих тварин, щоб побажати розвитку подальшого цього закладу. Ну, а так приїхали розважити дитину. Співробітники зоопарку розповідають, як становиться тепла погода, поновлять ігрову зону для дітей. Тут, як і минулоріч, будуть батути, лабіринти та інші розваги. На території зоопарку також можна купити набори для годування тварин.